виставка у галереї «Артмісія», то чергова спроба чоловіків, організаторів заходу, напередодні 8 березня через творіння самих жінок вкотре зазирнути у тендітний і мінливий, як весна, внутрішній світ жінки-принцеси. А потім із цього калейдоскопу образів створити унікальне алегоричне кольє. У цій залі його перлинки вже розташувались у потрібній послідовності. Ідея ж, власне, самого кольє з'явилася в організаторів, коли прочитали вірша Ігоря Северянина, датованого 1910 роком. Взагалі, це частинка нашого великого проєкту «Жіноча ініціатива». Ми ставимо питання перед суспільством, роль жінки, і, на нашу думку, в образотворчому мистецтві і в інших напрямках є така все ж перевага чоловіків. Да, чоловіки таке беруть на себе лідерство, але ж це не так, бо ми бачимо тут і активність жінок, і з якою майстерністю вони подали, розкрили тему нашої виставки. На виставці як мінімум 15 відтінків жіночої сутності. Ось вона в радості материнства, тут у ніжності квітів, у поєднанні з природою, у теплоті душевній вдома і зірках на небі, що світять в ім'я вселенської любові. Это у меня была как серия работ. На самом деле здесь представлены только две работы, а их там было порядка, наверное, 5-6, может даже и больше будет. Называется этот цикл «Философия красоты». Это в тот момент, когда, например, каждый художник осмысливает, как каждый артист осмысливает вообще красоту. Художниця Лариса Лукаш народилася навесні. Говорить, у цей час особливо добре писати. Жінка і весна на образному рівні для авторки майже тотожні. Вони присвячені жінці, тому що майже жінка, квітка – це саме перше, що розквітає весною. Велике полотно матері з дитиною у центрі експозиції – наче чергова Сикстинська Мадонна. Але ж образи списані з реального життя молодої жінки. Мене надихнула моя дитинка, мій син, у мене він маленький. Тому якби під враженням і була створена ця робота. Ну, враження дуже добре, гарна подія така взагалі відбувається в Полтаві, дуже подобається. Атмосфера радує. І радує, що в Полтаві такі починання. Я сам професіональний художник, я 30 років в искусстве. Вот. И мне честно, мне очень импонирует, что наконец-то вот в Полтаве начинается какое-то движение. Виставка триватиме протягом березня. Організатори запрошують усіх, хто ще не розгадав принад таємничої жіночої сутності, як і самої весни, настання якої усі ми так чекаємо.